Не просто вистава, а прославляння Бога. Актори драмтеатру підготували унікальні різдвяні набутки, коляда та й плєс із прежде віка. Про постановку такого вертепу режисер Ростислав Держипільський мріяв декілька років. Ми ризикнули і фактично майже етнографічно в нашій завтрашній виставі буде відтворено від початку, як відбувалося, от більше 100 років, 150 ці традиції. А зрозуміло, що це було збережено ще раніше. Тобто ми фактично покроково спробуємо відродити цю традицію, включно з плєсом, включно з кругліком, який дуже любили танцювати і робити гуцули. Родзинкою різдвяних набутків стане відтворення найстарішого бурсацького вертепу з великої України. Я запропонував нашим хлопцям, і вони відтворили повністю і ті напіви, які тоді були, і тексти повністю. Тобто це найстаріший, найдревніший вертеп. Вертепна драма, лялькова драма, яка дійшла до нас в Україні. Тобто ми таким чином поєднуємо найдревніші традиції наші карпатські і Східної України. У виставі задіяний весь колектив театру. Різдвяні набутки стануть дебютом і хормейстра Наталі Байдак. З її допомогою актори виконують близько двох десятків колядок. Колектив такий креативний, який несе за собою, знаєте, то таке добре зберігання традиції і найголовніше – це передання традиції. Хочеться, щоб цей вертеп коляда, щоб це дійство було благословенням для всього нашого люду. Прем'єра різдвяних набутків «Коляда та й плєс» із прежде віка відбудеться 25 грудня. Також її покажуть 4, 9, 14 та 19 січня 2020 року. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».